Украина за 5 лет способна построить сильную экономику. Так ситуацию видит премьер-министр Владимир Гройсман. Об этом он заявил во время выступления на украинском муниципальном форуме. По его словам, для этого необходим не постоянный диалог центра с властью на местах, а местная власть, в свою очередь, должна налаживать работу с общинами не только во время избирательной кампании, а постоянно. Так как развитие регионов – это важный элемент развития государства. Сьогодні ви маєте достатньо непогані ресурси, на мій погляд, я говорю як спеціаліст, і ми маємо також достатньо непогану динаміку зростання місцевих бюджетів. Зрозуміло, що по всій території країни нам треба зробити однакові умови, але дуже важливо, щоб процес добровільного об'єднання тривав, для того, щоб громади стали самодостатніми на базовому рівні. Це дасть можливість залучати нові фінансові ресурси.